Із пенсіонерки у волонтерки. У Кропивницькому 82-річна бабуся купує шкарпетки для українських військових. Гроші на носки заробляє, продаючи домашній одяг та вишивку. Свою торгову точку «Просто небо» облаштувала біля одного з міських супермаркетів. Туди з оновленим асортиментом речей приходить щодня та запрошує перехожих пошопитись в неї за символічну плату. Познайомився з волонтеркою поважного віку і наш Володимир Іванченко. Лідії Тимофіївні 82. 6 років тому пенсіонерка перенесла інсульт. Лікарі дивом повернули жінку з того світу. Кілька тижнів була прикута до ліжка. Відтоді має дефекти мови та постійно воює з високим тиском. Інтенсивні навантаження медики їй заборонили. Але замість відпочинку та перегляду серіалів удома, пенсіонерка почала займатися волонтерством та допомагає українській армії. Почалася війна. Подзвонила на дядю дідів і кажу, я можу допомогти. У мене є 5 банок соку томатного і варення, салати. Приїхали, я віддала. Мені подзвонила, сказала велике спасибо. А тільки треба носки варення. Щоб купити військовим шкарпетки, пенсіонерка розпродує речі зі свого гардеробу. Щодня «Просто небо» влаштовує торги під супермаркетом неподалік від дому. Асортимент у бабці не гірше, ніж у модному бутіку. На імпровізованому прилавку – спідниці, ковтинки, хустки та вишивка в національному стилі. А це в мене платочок новенький, хороша до тіла. А це фарт на шиї, теж новенький. А це буде. Каже, одежа як нова, бо вдягала її лічені рази, тому за якість ручається особисто. Все вбрання продає задешево. За кожен аксесуар більше 100 гривень не бере. А за вдалий маркетинг люди ще й залишають бабусі чайові. Не шкода віддавати? Ні, а що воно мені? Я помру, хай Боже буде хто надівати. З початку повномасштабної війни жінка вторгувала майже 8 тисяч гривень. За ці гроші сама придбала захисникам уже 500 пар шкарпеток. Купити носочки оптом допомагають також знайомі. Щоб не помилитися в підрахунках, Лідія Тимофіївна веде власний бухгалтерський облік. Є чеки, що я брала Аврора, є чеки, а то даю людям, вони купляють дешевше і хороше качество, хороше. У мене все записано, у мене все є. Я записую тільки пар і значала. І до тепер. Бізнесу Лідії Тимофіївні рідні спершу не зраділи, адже непокоїться за її здоров'я. Були проти, але бабця... Кричать на мене, що я дуже больна, їй не можна, на сонці не можна, ми тебе лічили, ми жаліємо тебе. А ти себе не зарієш. Каже, я лучше я сиджу, щось помай лучше, а сидіть в хаті я не можу, ні бачу. Зрештою змирилися. Пенсіонерка переконала близьких, що робить важливий вклад у перемогу України над окупантами. І дуже хоче, щоб всі українські воїни, коли похолодає, не мерзли та повернулися додому цілими і неушкодженими. Я вас дуже може так. Усі вважають, питайте, це робить. Зараз ніби переживає дежавю, говорить пенсіонерка. Адже ще маленькою дівчинкою застала жахи Другої світової війни. Тоді, згадує, нацисти теж чинили проти українців воєнні злочини. Але в жорстокості та люті росіяни переплюнули навіть їх. Були німці, були, бомбили. Я вилазила з погріба, натягнули за ручку маленька. А мати вже розказала, один німець до матері чіплявся, мати була гарна мене. Я каже, один підійшов ударою, каже, так ділати не можна, я воювати хочу. Мене забрали, його побив, і до матері більше ніхто не чіплявся. Нинішню російсько-українську війну Лідія Тимофіївна засуджує. Обурена через те, що за імперські амбіції кривавого диктатора в Кремлі українці повинні платити власними життями. І ще розподівається, що загарбників за їхнє варварство чекає не тільки військовий трибунал, але й кара Господня. Я розумію, що так робити не можна. Це неправильно. Це Бог накаже. Бог бачить. Бог накаже.
Українські захисники турботою бабусі надзвичайно зворушені та пообіцяли відсвяткувати перемогу над ворогом разом із нею. Дякуємо. Вона все записувала, Спасибо. Дуже приємно, що в такий тяжкий час, таку тяжку хвилину для всієї країни, для нас, для військовослужбовців, для наших рідних і близьких, є все-таки люди, які допомагають нам, підтримують нас морально. Це дуже важливо в такий час. Ми дуже це цінимо. Шкарпетки, які передала нам Лідія Тимофіївна, ми передамо хлопцям, які зараз знаходяться на передовій. Ми підпишемо, що це від Лідії Тимофіївни з Кропивницького, що ці речі вона передала зі своєю любов'ю, зі своєю молитвою до тих хлопців, які зараз знаходяться в надважких умовах. Пенсіонерка запевнила, допомагатиме, чим зможе нашим військовим до кінця війни, допоки чобіт останнього рашиста не забереться з української землі, а всі окуповані території не будуть звільнені. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».